У цей час, коли ми говоримо в прямому ефірі, недалеко від нас на Майдані б'ють людей. Я хочу, щоб ми подивилися відео. Давайте подивимося, і я тоді спитаю вас. Сьогодні вийшли представники ФОПів. Це, знаєте, не бабусі за 3 гривні, які там зводили під Нацбанк, ми пам'ятаємо. Це дійсно реальні представники бізнесу, і вони протестують. А зараз голосується бюджет саме в цей час, до якого дуже багато питань, ми про все це ще поговоримо. Як ви думаєте, чому все-таки у держави не вистачило розуму і представників народних депутатів відкласти от ці елементи тиску, да, і інструменти, під час пандемії і під час того, коли падає малий бізнес і середній? Не вистачило розуму, тому що там немає розуму. Тому немає чого вистачати. Сьогодні на Майдані побили і постраждали десятки людей. Десятки, за різними оцінками, 40-50 людей отримали важкі поранення. Як і ФОПи, так само і поліцейські. От з таких мордобоїв на Майдані починається революція. Коли влада виходить проти власних громадян, проти мирних протестувальників, люди виходять за свої конституційні права. Право на працю, право на достойне життя і право на заробіток. Сьогодні в цих людей ці права забирають. Бюджет, про який ви задали, який вже проголосований в парламенті, там у тому числі і підвищення податків для ФОПів. В умовах пандемії, замість того, щоб не трогати їх, дати можливість якось вижити, їм ще й податки піднімають. А за те, що люди виходять за себе, борються, їх б'ють, їм газом межі очі, їм кійками по горбу і забирають у каталажки. Тому я категорично, наша команда, радикальна партія, як опозиція, ми засуджуємо невиправдане насильство відносно мирних мітингувальників. Ми вимагаємо від влади припинити репресії проти людей і негайно притягнути до відповідальності тих, хто бив мирних громадян, які вийшли захищати своє право на життя і право на працю. Це абсолютно речі, які у Україні не повинні бути. І наші отакі речі закінчуються, з таких починається революція. З отакого, здавалось би, дрібного мордобою. Бачите, жоден Майдан не приводить до результатів. Дивіться, я вам скажу як. Вони побили 40 підприємців на Майдані. Що мають зробити українці? Вийти завтра мільйони по всій Україні на підтримку оцих 40 побитих людей. Да, кажеться, та 40 людей побили, нас не касається. Тому що нас там не було, могли б нас побити. Тому що ото, б'ючи отих дівчат на Майдані, вони б'ють і наших батьків, наших сестер, наших родичів, наших друзів, які так само виживають по базарах, по вокзалах, де завгодно, бо в них немає іншого шансу отримати заробіток і прогодувати сім'ю. Застави, щоб вони боялись, як? Щоб вони знали, що якщо вони піднімуть кийка чи газом у межі очі тій жінці, яка прийшла захищати своє робоче місце, то він вилетить з роботи з вовчим білетом і ніколи не знайде цієї роботи. І якщо їм пройде сьогодні це побиття, отих 40 нещасних жінок на Майдані, ми заслужили так жити. А якщо ми завтра вийдемо, мільйони встануть по всій країні в масках, там з усім, щоб не розказували, що ми корону розносимо, хоча б на годину. Зупинити роботу і загальноукраїнський страйк на підтримку малого і середнього бізнесу, на знак солідарності проти побитих підприємців на Майдані. Оце застави їх бояться. Вони зразу зберуть і позачергове засідання парламенту, і закони приймуть, які треба, і так далі. Тому що сьогодні вийшли мирно, а завтра вийдемо і винесемо їх. Більше того, я там знаю всі підземні переходи в Раді. Так що підкажу, перекрий все, що треба, ніхто нікуди не втече.